Кожне судове засідання вони разом, кажуть, об'єдналися, аби захистити свої права. Розповідають, за кілька років всі, хто взяв кредити в іноземній валюті, перетворилися на жебраків. Якесь ставлення суддів, що вони кажуть, що ви ж брали кредит, повинні віддавати цей кредит. Завжди, завжди нам таке кажуть, але то, що видавалися кредити в іноземній валюті, це є порушення закону. Всі члени нашої організації, всі платили до 2014 року, коли курс був по 8. Навіть коли підріс курс з 5 до 8, ми продовжували платити. Але коли вже курс став 25-30 гривень, вже не мали можливості виконувати свої зобов'язання. У суді розбирають справу Отроковчуків – подружжя з Віньківців. Він підприємець, вона кухар центральної районної лікарні. 9 років тому вони взяли кредит у банку, аби допомогти дітям із будівництвом житла. Кажуть, свої зобов'язання перед банком виконували справно багато років, доки вони не стали непідйомними для родинного бюджету. Взяли в 7-му році. 15 тисяч, віддали вже 24. І от така тяганина у нас зараз з цим судом, що я не знаю, де нам, як нам це все витягнути. Хотіли взяти кредит в гривнях, нам його не надали. Сказали, що тільки надають в доларах. І ми в доларах і взяли. І всього-навсього рік один не платить. Ми вже по 16, бо ми ще платили. Ну вже як 25, де взяти, з чого взяти? 9 тисяч в місяць платити. Наразі валютні заручники доводять в судових засіданнях неправомірність зміни умов у банківських договорах, а ще підтримують одне одного, аби не дійшло до крайнощів, бо кредитори, кажуть, не гребують нічим. Перша справа, коли було виселення людей. Онкохвору людину, жінку, пенсіонерку, хотіли виселити той самий приват із її оселі. Були колектора, визивали поліцію, але потім в результаті нашої співроботи їм надали інші умови, і вони погодились на ці умови. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.